Будівництво початкової школи у мікрорайоні Виставка завершено на 80%, розповідає директор підрядної організації Валентин Коваленко. Його підприємство виграло тендер на будівництво у 2017 році. Каже, вже під'єднали електрику, тепло та водопостачання. Зараз виконуються опереджувальні роботи, а саме це укладання плитки керамічної і опереджування кімнат, приміщення. Зараз у нас основна частина людей працює і приступаємо до фасаду. І щоб за серпень місяць ми змогли поставити обладнання, парти. Додає, будівля у 2017 році їм дісталась від попереднього підрядника і мала 2 поверхи. Нині побудували 4. Були судові тяганини. Той підрядник, який перед цим був не платіжоспособний і не конкурентоспособний, він не проводив будівництво. Начальниця управління капітального будівництва Хмельницької міськради Тетяна Поліщук пояснює, зараз в суміжному приміщенні, до якого прибудовують школу, знаходяться початкова школа і дитячий садок. Тому навантаження зараз на існуючу будівлю дуже велике. Дітки перебувають в дуже стислих умовах щодо класних кімнат, і це спричинило, як основна була підстава для того, щоб прибудувати будівлю. Додає, в новозбудоване приміщення перейде вся початкова школа, що відповідно збільшить місця в дитячому садочку. Крім того, за час будівництва школи вносили зміни в її проект, каже Тетяна Поліщук. Щодо перебудови цих приміщень, також ми розгалужували на 2 класи для вивчення оцих мов, також передбачали додатково ліфтики, у нас первоначально не був передбачений в проєкті. Наразі цей ліфт не просто для забезпечення маломобільних діток, а це ліфт іде з димовидаленням на випадок як забезпечення, щоб піднімалися дітки, так і пожежогасіння. Директор підрядної компанії Валентин Коваленко додає, внесення змін до будівництва потягнуло за собою більшу частину бюджетних коштів. Хмельницький міський голова Олександр Семчишин говорить, будівництво школи розраховане на 2 черги. В наступний рік, на 2022 рік, плануємо реалізувати 2-ю чергу. Друга черга – це утеплення існуючої будівлі і будівництво спортивних майданчиків на території і школи, і дитячого садочка. Загальна вартість усього об'єкту – 56 мільйонів гривень. Додає, які школи також будуються в обласному центрі. Будуємо школу на Залізняка, початкову школу, орієнтовно десь на 700-720 діток зможемо туди забрати. Крім того, ми будуємо корпус ліцею номер 17. Каже, всі об'єкти будуть завершені в кінці 2021 року. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.